За рахунок бюджетних коштів міська рада планує витратити понад півмільйона гривень на туристичну привабливість міста. Гроші підуть на розробку рекламно-інформаційної друкованої продукції про місто. Робити все планують за грантові кошти. Заплановано видання фотоальбому про місто Ужгород, заплановано випуск карти міста для безкоштовного розповсюдження, розробка та виготовлення мобільного інформаційного стенду про туристичний потенціал міста. За грантові кошти історичний центр міста отримає інформаційні таблички, тобто будемо мати ознакування двомовне – українсько-англійське. На виконкомі також погоджують зростання ритуальних послуг на 30%. Ухвалюють і пропозиції будівництва дитячих майданчиків. Упродовж наступних 5 років міська влада планує використати 30 мільйонів міських грошей на їх зведення. Разом з тим вже існуючим необхідна паспортизація. На 17-й рік це 4 мільйони, 18-й – 5, 19-й – 6, 20-й – 7, 21-й – 8. Ну, відповідно до можливостей бюджету. Я би вас дуже попросив, щоб ми дали указання, службі і допомогли в цьому паспорту молоді, щоб паспортизувати старі майданчики, паспортизувати, зробити негайно на них паспорта. Потому что иначе мы даже не можем обратиться в правоохранительные органы. И если сегодня эта площадка будет забыта, баскетбольная, единственная на весь новый микрорайон, то завтра начнут срезать все остальные площадки. На порядку денному розглядають і резервний фонд міста. На сьогодні у ньому ще залишається понад 600 тисяч гривень. Притім, що цьогоріч із цього резерву використано понад півмільйона. У департаменту міського господарства на капітальний ремонт очищений стічний ход і водозахисну дамбу. Фінансовано, використано, тобто 558 тисяч. На сьогоднішній день залишається залишок 673 тисяч резервного фонду. Окрім цього, наступного року біля 300 тисяч із бюджету міста направлять на закупівлю медичного обладнання у Центр первинної медичної допомоги. Але, зі слів міського голови, ця сума не остаточна. Програма закупівлі медичного обладнання на наступний рік в Центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Орієнтовно 300 тисяч гривень планується, але це не є кінцева сума, це по мірі потреб. Ми залучаємо кошти для того, що по мірі потреб медичних закладів, які до нас звертаються щодо закупівлі цих чи інших медичного устаткування. На виконкомі погоджують і заходи безпеки на зимовий період біля водойм та встановлення пам'ятника жертвам Голодомору у центрі міста вже цієї суботи.